Як передані Україні літаки F-16 вплинуть на перебіг війни? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь ютуб-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу проаналізувати статтю видання The Economist, яка досить детально описує свої прогнози і свою аналітику щодо впливу F-16 на військові дії, а також поділитися своїм спілкуванням із одним із льотних фахівців, моїм знайомим, який має великий військовий льотний стаж і, власне, його думки багато в чому співпадають із тим, що написано у статті видання The Economist. Саме тому я вважаю, що вона заслуговує на увагу. Краще пізно, ніж ніколи. Так починається сама стаття під заголовком, що змінить український F-16. Занадто мало, щоб перемогти російський ВПС, але сильний символічний старт. Я підготував ключові тези з цієї статті і, власне, пропоную їх вашій увазі. Переданих літаків F-16 замало, щоб перемогти російський ВПС, але це потужний символічний старт. Поки що передано перші 10 з можливих 79. До кінця року Україна має отримати ще 20. Решта, обіцяні Данією та Нідерландами, прибувають партіями протягом 2025 року. Друга теза. Причина затримок – нестача навчальних місць через тісний графік навчань, розписаний на місяці вперед. Також мовні труднощі. Більшість досвідчених бойових пілотів не володіють англійською на достатньому рівні. Якусь таку думку нам пропагують, проте саме видання The Economist також наводить слова генерала Бена Ходжеса, колишнього командувача американськими силами в Європі, і каже, що генерал розчарований тим, скільки часу знадобилося, щоб доставити літаки в Україну. За його словами, однією з причин затримки надання достатньої кількості F-16 є жалюгідна відсутність навчальних місць для українських пілотів. Саме як жалюгідна він оцінив це пояснення. Політичне рішення адміністрації, мається на увазі Білого Дому. І це досить цікавий момент, тому що стаття опублікована в виданні The Economist і цитують генерала, який називає жалюгідним рішення Джо Байдена. Маю підозру, що щось відбувається підкилимне в тій же ж самій демократичній партії, якщо, власне, видання The Economist кидає камінь в город Джо Байдена, хоча, можливо, це якось пов'язано з передвиборчою кампанією, з тим, що, власне, вже відбулася заміна кандидата. Підозрюю, що ближчим часом інформаційно ця вся ситуація буде більш розвинута. Стосовно самого мовного бар'єру, тут ситуація дійсно має місце, проте виникають певні запитання. І ось моє джерело, мій знайомий військовий льотчик, він розповів, що насправді ця технічна термінологія, яка потрібна для використання F-16, що її в найгіршому випадку пілот, а пілот автоматично це людина з досить високим інтелектуальним потенціалом, в найгіршому випадку на її вивчення витрачається від 3 до 6 місяців. Тому це не є такою надзвичайно великою проблемою, а ключова проблема – це, власне, наявність або відсутність місць для навчання. І, на превеликий жаль, нам не надали можливості навчити достатньо велику кількість пілотів. Третя теза. F-16 хоч і відносно застарілі літаки, якщо порівнювати із більш пізніми, але набагато складніші від радянських МіГ-29 і Су-27. Суттєва проблема – створення інфраструктури для прийому F-16. Бортовим інженерам потрібна така ж підготовка, як і летунам. І це дійсно відповідає реаліям, і окрім, насправді, інфраструктури для прийому F-16, повинна бути інфраструктура для обслуговування. Не всі аеродроми для цього підходять, і через те, власне, Військово-повітряні сили України вже сказали, що частина F-16 буде зберігатися за межами території України. Четверта теза. Частина ремонту і техобслуговування може здійснюватися в Польщі та Румунії. Ну, власне, ця теза адресована і прогнозується, що вона може розізлити, так би мовити, Росію, що є цілком очікувано, проте кремлівський психопат, він насправді постійно і так погрожує НАТО, і так погрожує Заходу, і так постійно говорить про ескалацію, і саме через страх нібито з боку деяких західних партнерів до ескалації, про яку постійно говорить Путін. Через те ми маємо ситуацію, коли українська кров лиється набагато більшій кількості, ніж це могло би бути, на превеликий жаль. Тому тут, з одного боку, нічого нового, ну, знову ж таки, все буде залежати від деталей, від кількості F-16 і від того, як вони будуть використовуватися.
Наступна теза. Прибулі літаки стали мішенню, тому їх розгортання супроводжується великим ступенем секретності на розосереджених базах із підземними або укріпленими укриттями поряд із приманками. Шоста теза. Кількість F-16 невелика, тому їх будуть використовувати обережно. F-16 можуть нести до 4 бомб із дальністю 180 км. А пріоритетним завданням літаків буде змусити триматися далі російські Су-34, які обстрілюють фронт зі свого повітряного простору. Також F-16 можуть знищувати крилаті ракети, якими Московія б'є по цивільній інфраструктурі. Сьома теза. Україна може мати максимум 4 ескадрилії. Для здійснення наступу та повернення тимчасово окупованих Московією територій потрібно принаймні 12. Ось така теза. Видання The Economist говорить прямим текстом. Фактично зброю нам дають рівно на тому місці, щоб підтримувати теперішній стан справ і максимально не дати Московії просунутися, але і не допустити потужного наступу України і її виходу на ті ж самі кордони. І знову ж таки, про це пише видання The Economist, яке належить до глобалістичного пулу, саме глобалісти стоять за спинами демократичної партії. І це свідчення того, що щось там таки відбувається. Потрібен час для інтеграції F-16 в українську ППО. Координація польотів з кількох аеродромів буде складним завданням. Прибуття F-16 знаменує початок розбудови військово-повітряних сил України за стандартами НАТО. Це підключає Україну до добре розвинутого ланцюга постачання F-16. Ось так завершується, власне, ця стаття. І що можна сказати? Можна сказати, що це буде вагома підтримка, в кінці кінців, для України, але не для нашого наступу, а в першу чергу для нашої оборони, для того, щоб ми могли успішніше стримувати авіацію противника. Але, на превеликий жаль, це не дає нам переваги в повітрі і не дає нам можливості до виходу на кордони 91-го року, принаймні зараз. Цікавим є той момент, що, власне, саме такий аналіз виходить зараз в ході виборчої боротьби в Сполучених Штатах Америки. Там цитується генерала Бена Ходжеса з його критикою в бік політичної адміністрації і так далі. Це все навіює на певні думки з одного боку. З іншого боку, це при певних позитивних сценаріях, якби це дивно зараз не могло прозвучати, це може бути натяк на те, що ближчим часом стратегія відносно України, відносно надання озброєння нам, може змінитися. Причому змінитися в позитивний для України бік. Що безумовно для нас було би надзвичайно бажано. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.